роботи закінчилися ще в 11:30 і з 0:12 почали заповнювати магістральні мережі. Магістральні мережі закінчили заповнювати у 7:00 ранку. Почали подавати вже, відкривати задвижки на споживачів. Закінчили всіх майже в 10:00, але з 10:00 до 11:30 було трошки заводоздушення, і тому треба було ліквідовувати. То знайшли, розводоздушили, заповнили систему. В 11:50 вона вже працює вся в нормальному режимі. Зараз 59 градусів температура, має бути 60, десь вже за півгодини, хвилин за 40 буде вже 60. Тобто підняли так само температурний режим. Ну, наразі дуже швидко, ліквідували. Ми вдячні і місцевій владі за допомогу. Вони допомагали відкачувальними нам апаратами, і дуже швидко ми то відкачали, подивилися, знайшли, тому так швидко ліквідували. А я вибачаюсь перед мешканцями міста Миколаєва. На жаль, все, що можемо, то робимо, але аварія сталася. Нагадаємо, вчора без опалення залишилась частина будинків в центрі Миколаєва по вулицям Макарова, Московського, Шнеєрсона, частково проспекту Центрального, району Старого, залізничного вокзалу. На розі вулиць Корабелів та Радісної стався порив на теплотрасі. З 9 ранку 3 грудня там працювали бригади ТЕЦ, відкачували воду та заварювали місце пориву. Головний інженер підприємства Федір Шевченко пояснює причину зношеністю мереж та запевняє, за ці дні плата за опалення тим користувачам, хто потрапив у зону аварії, нараховуватись не буде.